в Росії – це бензоколонка. Якщо бензоколонка припинить працювати за 5 років, що буде з Росії? 38, от подивіться на наш бюджет. Ну, його можна критикувати нескінченно, але в Росії минулого року 38% бюджету – це нафта і газ. Якщо бензоколонка не працює, як функціонує вся Росія? Як Росія збільшує свої бюджети, включаючи оборонні? Тому Путін піде до кінця. І нам потрібно розуміти, або ми робимо це з Євросоюзом, який дуже складно сам іде до цього рішення, спільно закупати газ, спільно зберігати його і так далі. Або ми застосовуємо жорсткі методи в сенсі енергоефективності.